Привіт! Я Забуровський Вадим з гурту «Експансія». Це гітаристи-найманця, який приїхав з іншого міста, щоб віднайти одну річ, яку вкрав головний герой даного фільму. Я знімався в декількох сценах, також ми були, де проходили підпільні бої. Також я грав сцену в барі, де мені довелося використати більше, ніж півпачки цигарок. Тому я раджу іншим артистам, хто хоче палити в кадрі. Знаєте, це доволі тяжко. Наші треки будуть звучати також у фільмі «Одноразовому місці на камені». Я також знаю, що долучилися наші друзі по цеху. Це група Street Fames. Великий їм привіт. Слухайте українську музику, слухайте нашу кам'янецьку музику. Ще один такий момент, прикинь, нас кинув Жора, наш вокаліст, на бабло. Говорив, що за фільм нам заплатять, ти йому бабки дав, а він мені їх не віддав. Так що скажи, пусть віддасть, тому що ж всі будуть бачити, що він не денег должен. Де денег? О, красавчик. Подожди, ти долар, мільйон. Я понял. Ну бабосики все одно віддав. Дивіться приміру у 2017 році. У кіно.